справжня пасіка у середмісті. Таке можна побачити у польському Живиці. Там вулики встановили просто в центральному парку. Які враження відвідувачів? Дивіться далі. У старовинному польському містечку Живець просто посеред міста встановили вулики. Досвідчені пасічники дають майстер-класи для молоді, а дітям розповідають про життя працьовитих комах. Олику лише 5, проте після відвідин пасіки бджіл він уже не боїться. А ще знає, звідки береться мед і як вберегтися, якщо бджоли зненацька підуть у наступ. Бджоли збирають нектар і приносять до вулика. Далі змішують його і трудяться, доки не вийде мед. А королева бджіл доглядає за дітьми. Вона і правителька, і найбільша бджола. Новою оселею для бджіл став популярний парк у центрі міста. Люди в захваті від такої ініціативи. Вхід на пасіку вільний для всіх охочих. Діти запитували, що там всередині, як облаштовані вулики для бджіл. Малечі це дуже цікаво. Вони мають знати, що бджола – це комаха, яка приносить користь не тільки природі, а й людині. Якуб – господар вуликів, пасічник у поколінні. Займається бджільництвом з 10 років, тому дуже зрадів, коли інтерес до проекту виявили діти і підлітки. На жаль, справжніх професіоналів серед пасічників, каже, сьогодні одиниці. Молоде покоління не ототожнює себе з природою. Це щось поза межами їхніх офісів та квартир. Вони ідентифікують себе лише через електронні пристрої, телефони, планшети чи соцмережі. Натомість природа – це не з їхньої реальності. Так вони і сприймають цей парк з пасікою. Така інновація є спробою врятувати давній промисел, а також популяцію бджіл, що дедалі скорочується. Інші муніципалітети мають брати з них приклад, переконаний мер міста. Такі пасіки мають бути і в інших містах, особливо там, де є красиві парки. У нас вільні 23 акри, ціла липова алея. Ми посадили тут багато квітів, і ясна річ, бджоли тут ще як доречні. Якщо вмиратимуть бджоли, то не стане й людей, вважав Альберт Ейнштейн. Але жителям міста Живець це точно не загрожує. Тамтешні пасічники вже закінчують збирати липовий мед. Наталія Шумакова, новини, телеканал Інтер.